точно знаєте цю легенду – Logitech MX Master 3S. Я користуюсь цією мишею щодня, ось вже 3 роки, і я впевнений, що ще трошки, і ця штука стане частиною моєї долоні. Насправді, коли мене запитують, яка миша є найкращою у світі, я відповідаю, що це безумовно і виключно серія MX Master. Не дивно, що цим маніпулятором користуються тисячі професіоналів по всьому світу, від монтажерів відео до геніїв кодингу, від дизайнерів до просто людей, яким важливо працювати швидко та комфортно. І ось нарешті вийшло нове покоління. Logitech представили MX Master 4. І я не міг цього пропустити. З'явився гаптичний відгук, абсолютно нова логіка жестів, а ще нарешті виправили головний недолік попередника. Звучить серйозно, я вже кілька тижнів користуюся MX Master 4 і мені є про що вам розповісти. Тож, вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий, сьогодні говоримо про топову флагманську мишу від Logitech. Перше, на що одразу звертаєш увагу, коли дістаєш девайс з коробки, це зміна матеріалів корпусу. Раніше пристрій був майже повністю покритий гумою, тому миша за 3 роки використання перетворювалася на ось це. Тут видно всі сліди від пальців, годиномонтажних програмах та пил, який просто неможливо нічим прибрати. На щастя, в Master 4 верхня частина, куди лягає долоня, зроблена з текстурованого пластику, завдяки чому миша безконтрольно не ковзає у долоні. Ще вона просто гарненька, подобається мені. Кнопки зроблені цікаво, ніби з 2 шарів матеріалу, а ближче до країв проглядається легка прозорість. Звісно, гумові елементи залишилися, але тепер їх значно менше. Лише по боках, щоб миша впевнено сиділа в руці. Завдяки такій комбінації матеріалів пристрій значно легше підтримувати у гарному стані. До того ж, як ви помітили, в мене ексклюзивна миша з іменним гравіюванням. Ну так що повний флекс. Проте й сама форма також змінилася. Миша стала трохи вище та довше, а місце під великий палець трохи утоплено в корпус. До того ж, спинка миші стала менш округлою, що вплинуло на ергономіку. Схоже, це було зроблено не зовсім для моєї великої долоні, тому до нової форми довелося якийсь час звикати. Проте це дуже суб'єктивно та індивідуально, але згадати про це варто. Основне колесо Max Speed залишилося на своєму місці. Я все ще кайфую від того, як одним кліком можна перемкнути його в режим нескінченної прокрутки. Коли працюєш з великими таблицями чи документами, це реально економить час та нерви. Бічне коліщатко стало трохи довшим, і тепер під пальцем більше площі, щоб зручно чіплятися. До того ж, воно вже не утоплено у корпус, тому простору для руху стало більше, що додає контролю. Далі йдуть кнопки. Класичні назад та вперед залишилися, але до них додалася ще одна клавіша. За замовченням в macOS вона відповідає за жест перемикання між вікнами, але мені до неї треба тягнутися, тому я одразу її перепризначив. В мене вийшло так: одна кнопка назад, інша вперед, а центральна відповідає за швидке перемикання між вікнами. У стандартному положенні руки палець сам на неї лягає, тож це дійсно топчик. Взагалі це прикольно, з кожною новою мишою кнопок стає все більше і більше, і я впевнений, що найближчим часом ми зможемо пароль від Wi-Fi на миші набирати. Проте головний апгрейд Haptic Sense Panel, яка прийшла на заміну кнопці під великим пальцем. Платформа велика, промахнутися неможливо, а головне, з'явився гаптичний відгук. Я не очікував, що він буде настільки приємним. Відчувається як дорога вібрація, яка чітко сигналізує, що дію виконано. У фірмовому застосунку Logi Options Plus можна підкрутити потужність вібрації, але я залишив мінімально. Це ідеальний баланс між функціоналом та автономністю. До того ж, якщо заряд падає нижче 10%, миша сама вимикає гаптик, щоб працювати довше. Насправді, усі ці кнопки, коліщатки і жести легко переналаштовуються під себе. І я впевнений, що кожен підбере власний набір функцій. Ну і класичні фішки серії теж ніхто нікуди не забрав. Easy Switch все ще дозволяє перемикатися між 3 під'єднаними пристроями безшовно. Щодо підключення, миша під'єднується чи по Bluetooth, чи через фірмовий адаптер Logi Bolt. Він тепер зовсім крихітний на USB-C, виглядає сучасно і не стирчить із ноутбука, наче антена. У комплекті, до речі, крім цієї малюсінької штучки, більше нічого не знайдете, все заради екологічності. Тож будьте люб'язні, заряджайте свою нову мишу власним дротом. Щодо автономності, нам обіцяють до 70 годин роботи від одного повного заряджання чи цілих 3 години роботи від 1 хвилини на розетці. Звісно, вся магія цієї миші розкривається у застосунку Logi Options Plus. І найцікавіше – це нове Action Ring. Натискаєш кнопку, на екрані з'являється кругле меню, і далі все відчувається інтуїтивно. Повів курсору потрібний сектор, клікнув і дію виконано. Причому цей набір команд можна налаштувати під кожен окремий застосунок, яким ви користуєтесь. Наприклад, у DaVinci Resolve в мене там дії для таймлайну, у Photoshop різні інструменти, а в системі просто перемикання та різні звернення до чату GPT. І це реально зручно, бо не потрібно пам'ятати
пам'ятати зайві комбінації, чи виконувати зайві дії, чи просто лазити у всіх цих меню. Я собі навіть зробив макрос, який автоматично генерує тайм-коди для сценарію відео. Виділив текст, натиснув 2 кнопки на мишці і за кілька секунд отримав готовий список для опису YouTube. Мінімум 10 хвилин економії для кожного відео, а в масштабі цілого місяця це більш як година вільного часу. Плюс в Options Plus можна завантажити додаткові набори дій з маркетплейса. Їх зараз приблизно 40, і цього вистачає, щоб стартувати без довгих налаштувань. Іконки теж кастомізуються, можна навіть свої картинки підтягнути, якщо хочеться, щоб все було максимально персоналізовано. Єдине, чого особисто мені бракує, це можливості швидко копіювати, а потім модифікувати вже готові дії. Це було б просто супер. Ну а ще було б чудово мати українську локалізацію застосунку. Тому що зараз, якщо ви з англійською не дуже, то доведеться трохи покопатися. Але навіть з цими нюансами софт відкриває величезний простір для автоматизації. Я абсолютно так щиро у захваті від того функціоналу, який ви отримуєте від MX Master 4 та Options Plus. Тож, якщо якось підсумувати мій досвід, Logitech точно зробили правильний крок. Залишили все найцінніше з попередніх поколінь, як от легендарне MagSpeed колесо, знайому форму та можливість підключення одразу до кількох пристроїв. А додали в новинку саме ті штуки, на які всі давно чекали. З'явився гаптичний відгук, який допомагає відчувати взаємодію з інтерфейсом. Бічне коліщатко стало ще доступнішим, що спрощує навігацію по таймлайнах чи великих документах. А нова логіка жестів і свіжий Action Ring відкриває зовсім інший рівень кастомізації. До речі, важливо уточнення. Виклик Action Ring можна призначити на будь-яку настроювану кнопку ваших Logitech девайсів, але саме з Master 4 воно розкривається наповно. Але, звісно ж, є і дрібні моменти, про які варто згадати. Якщо ви перескакуєте з MX3S, то перші кілька днів рука адаптується під нову форму, бо вона трохи відрізняється від попередника. У софті хотілося б бачити можливість копіювати та модифікувати вже налаштовані дії, а також, звісно, рідну українську локалізацію. Проте це не критично, а скоріше нюанси. Тож, кому я можу порадити цю мишу? Звісно ж, тим, хто багато працює за компом та реально цінує свій час. Якщо ви монтуєте відео, займаєтесь документами чи просто живете в режимі багатозадачності, тут ви відчуєте кайф від кожної дрібниці. Для айтишників кастомізація буде особливою знахідкою, адже це простір, де можна налаштувати робочі процеси буквально під себе. Тому в цілому MX Master 4 – це іконічна миша, яка стала розумнішою, швидшою та практичнішою у щоденній роботі. Посилання на мишу буде в описі цього відео. Звісно ж, якщо у вас залишилися якісь питання, сміливо ставте їх в коментарях під цим відео. А якщо вам було цікаво мене слухати та хочеться ще, не забувайте підписуватись на мій канал, ліпіть вподобайку під це відео, бо це неймовірно приємно, я так розумію, що ви цінуєте мою роботу. І ще, якщо ви залишаєте великі розгорнуті коментарі, це допомагає у просуванні якісного українського контенту. Тож, дякую і за це. В описі відео є посилання на мій TikTok та Instagram. Там кілька разів на тиждень я публікую класний вертикальний техноконтент, тож підписуйтесь і туди, вам точно сподобається. Ось тут поруч зі мною з'явилося 2 відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!